Язик у другу державну просовує депутат Вискочка і винятково з метою самопіару. Регіонали сьогодні відхрестилися від ініціативи нардепа Олександра Чорноморова, який подав законопроект про державний статус для російської. Навіть більше нагадали тому, що із партії його вже виключили. Гучним же законопроектом автор хотів набрати балів у своєму окрузі, заявив прем'єр-міністр Криму Анатолій Могильов. На версії самопіару наполягає і Сергій Тігіпко. Мовляв, це була особиста ініціатива Чорноморова, і говорити про те, чи будуть розглядати документ, зарано. Нагадаю, минулої п'ятниці зареєстрували проект закону екс-регіонала. У документі пропонується ввести російську мову другою державною на рівні із українською.